Цього дня Полтавський університет економіки і торгівлі є платформою ефективної взаємодії наукової еліти, органів влади, активних громадських організацій та бізнесу. У стінах вишу відбувається засідання наукової ради з туризму і курортів. Полтавський університет економіки і торгівлі дійсно не на словах, а на ділі розвиває туризм. Сьогодні зустріч є доказом того, що ми розвиваємо науковий туризм, зустрічаючи в своїх стінах представників наукової еліти з різних куточків України. Серед членів ради – науковці із Києва, Одеси, Харкова, Черкас тощо. Пані Ольга Мілашовська, наприклад, приїхала із Мукачевого. У Полтаві вперше, проте з університетом економіки і торгівлі вже встигла познайомитися. Попавши в ваш університет, я зрозуміла, хто робить науку, як робить науку, і побачила, що всі ці здобутки, які у вас є, ви бачите відображення, відзеркалення в своїх студентах. В студентах, які практично працевлаштовані вже з початку свого навчання. Має виш і потужну базу підготовки студентів туристичного напряму. Під час навчання вони мають можливість стажуватися в Україні та за кордоном у найвідоміших світових готелях та агенціях. Студентський потенціал у розвитку туристичної галузі, кажуть фахівці, дуже важливий. Туризм, як і інші галузі, з новими технологіями пов'язаний дуже сильно. Тому зв'язок з студентами та постійна комунікація на рівні практиків, тобто представників бізнесу, науковців, освітян та молоді, він необхідний, бо кожна група підкріплює знання та навички другої групи. Полтавщина – туристично привабливий регіон. Завдання влади і науки на сьогоднішній день – виявити її сильні сторони. До останнього часу ми знали про те, що ми маємо історичну спадщину, ми знаємо історичні привабливі міста. Як просунути це через маркетинг, ми до останнього часу не знали. Це наукова рада дасть можливість більш тісно співпрацювати науці і практиці в розвитку туризму в Полтавській області. До того ж, питання, які розглядаються на засіданні, матимуть своє практичне відображення у реалізації стратегічних і тактичних заходів з розвитку туристичної галузі України.